Марусік, Маруська, давай. Восьмимісячна кішка Маруся та двоє малюків. Сьогодні ця котородина у кращому фізичному стані, ніж 4 дні тому з фронту, розповідає заступниця доброчинної організації «Доброкіт» Яна Тябут. Виснаження, як і мамулечка, вони були виснажені, заблошені. Кішка Маруся сама прийшла по допомогу на позиції військових у Куп'янську. Там і привела трійку кошенят, каже волонтерка Світлана Тимошенко. Втім, дорогу витримали не всі. Невеличка коробка, там була оця кішечка з 3 кошенятками. На жаль, один кошеняток не зміг перетримати всього цього. Будемо вважати, що цим дуже пощастили. Зараз тварини отримують всю необхідну допомогу, каже Яна Тябут. Втім, додає, їхнє подальше прилаштування займе час. У них є домашня перетримка, на жаль, вона не може тривати вічно, тому ми максимально швидко шукаємо їм родину, щоб їх вже любили в своїх родинах. Обробимо додатково зараз ще від паразитів, в принципі, підготуємо до вакцинації, і вони можуть їхати в родину. Але забронювати вже можна і сьогодні. Евакуйовані тварини, каже Яна, відрізняються від тих, які проживають на територіях, де не ведуться бойові дії. Звичайно, вони відрізняються, тому що вони приходять до хлопців за допомогою, і тому першочергово людина для них – це орієнтир, що їм там допоможуть, що їм там буде добре, їх не образять. Тому вони такі сміливі, максимально муркотливі, максимально відповідають любов'ю. Окрім цієї малечі, на родини у Черкасах чекають ще 7 евакуйованих котів, додає вже Світлана. І майже щодня, каже, отримує нові запити на порятунок тварин. Дуже гарячі, тому що хлопці присилають мені фото, відеосюжети з кошатками, з собачками, щоб якось перетримати, привезти сюди, прилаштувати, щоб вони там їх спасають. І ми повинні тут теж прикласти зусилля для того, щоб дати шанс на життя. Кошенята зможуть переселитися до родин вже за тиждень, каже Яна. Тож волонтери чекають на охочих знайти собі друга. Всі охочі можуть написати нам в «Доброкіт». Ми покажемо фото не лише цих малюків, а решти котиків, які приїхали до нас від військових, з військових частин, з нулів, з позицій. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.